Білоцерківські копи традиційно 7 січня проводять захід для містян під назвою «Різдво з патрульними». Сьогодні, так як ми проводимо свято «Різдво з патрульними», наша мета – нагадати малечі основні правила дорожнього руху, також дорослим, які також часто нехтують правилами дорожнього руху. У нас є сьогодні симулятор зіткнення, який імітує, коли машина потрапляє в дорожньо-транспортну пригоду, наскільки ремінь безпеки її тримає. Для дітлахів копи влаштували екзамен із простих правил дорожнього руху, де та як потрібно переходити дорогу, навчили розпізнавати сигнали світлофору та дорожні знаки. Мені ці мероприятия дуже подобались, вони дуже добре обучають дітей, показують всі правила дорожнього движення. Поліцейські отлично розказали правила, розказали, які знаки і що вони обозначають. І якраз для таких маленьких діток це дуже добре мероприятие. Як зазначають самі копи, новорічні свята в Білій Церкві минули спокійно та без особливих пригод. Учасники ж заходу кажуть, робота місцевих патрульних заслуговує лише на позитивну оцінку. Отлично, вони молодці, справляються. По дзвонку вони завжди приїжджають. На любі дзвонки вони завжди приїжджають. Ігор Швець, Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».